Вилив стічні води у кабінеті мера. Так один з народних обранців обурився станом річки Самара. Із 5-літровою пляшкою каналізаційних відходів прийшов до очільника Павлограда. Пояснив, буцімто місцеві скаржаться йому на поганий запах у водоймі та мертву рибу. В усьому звинуватив міський водоканал. Пізніше ситуацію прокоментував і сам мер. Ваша вода, вот это та вода, которую вы сливаете в реку. Это документы. Видите, это в реку вы сливаете. Понимаете? Есть определенные проблемы. Ну, я не скажу, что она катастрофична. Пусть эту оценку дают специалисты. Туда надо сотни миллионов гривен для того, чтобы это решить.